Бачу, що воно крутиться. Крутиться довго. Так, наживо щось де? Щось де чи ні? Так, що можна вже щось говорити? А ви мене чуєте? А, чи я можу говорити? А зараз ми в ефірі, ви нас чуєте? Чи ви тільки по телефону? Чи ви тільки по телефону чуєте? Ну, так, товариство, ми тут пробуємо технічні засоби. Скажіть, будь ласка, чи нас видно? Так, тут пише мені Соломія, що іде. Так, в ефірі. Так, ми можемо. Ви нас добре чуєте? Чуєте нас? Добре, я телефон відключаю. Значить, в мене в гостях тут Микола Майданський. Ось ви його бачите перед собою. Ми з ним трошки попрацювали сьогодні. Ми попрацювали сьогодні з Миколою над путівником по опіллі. Дещо обговорили, дещо порадилися. Ну, є така нагода зараз поспілкуватися з нашою аудиторією. Чим ми займаємося зараз? Ну, час карантину, він дає певні обмеження, але дає також і певні можливості. Збільшується можливість на те, щоб, сидячи вдома, зайнятися самоосвітою, щось вивчити нове, скласти якісь нові плани, підготуватися до якоїсь нової роботи. Поки що мені вдалося зробити такі дві екскурсії по Львову. Одну у вигляді запрошення до Львова, починаючи від приїзду, а другу екскурсію по Вірменській катедрі. Десь ми плануємо в найближчих днях зробити екскурсію по палацах і віллах Львова. Ну, а я даю мікрофон Миколі. Можливо, Микола розкаже, чим він займається, а якщо у вас буде запитання до Миколи, то він зможе вам і відповісти. Христос воскресе! Дуже радий, не знаю, вас не бачу, але може нас бачите з паном Любомиром. Дуже радий всіх привітати з цими святами, що треба дочекати. Такий незвичний установці, то я перш за все зачу всім здоров'я, от міру. От, ну, а далі все, що буде доброго в додачу, то буде такий приємний бонус, так що не занепадаємо духом. От, і продовжимо працювати, скільки то можна. Чимся займає, питає пан Любомир, то чимся можна займати, якщо ви не живете у Львові безпосередньо. Подякувати, не сидимо в чотирьох стінах, маємо трохи поле. Знаєш, пан Любомир теж якимось дивом добивається до себе, туди в село, не особо, а то далі в мене, і трошки пори на городі, ну я так само. От, так що, друзі, всі колись бігли до міста, тікали, бо там була ліпша зарплата, тепер бачите, в такий час люди по можливості тікають в село. То, до речі, цікаво, що ми можемо бачити такі приклади, як люди тікали від пошесті ще у Творам Бокаччо. От, коли там молоді люди з міста втекли десь на віллу, італійська вілла, це є село, от, і там один одному розказували 10, їх було 10, кожен розказував 10 оповідань, і то тривало 10 днів. От, так що такий вийшов декамерон. Так що бачите, можна навіть і такий прикрий карантин перетворити собі на щось корисне. От, тому
бачите, знову ж таки, виявляється, що треба йти в ногу з прогресом, бо мені вистачало того інтернету, що я не використовував на роботі. Виявляється тепер, що добре би його було мати вдома, але зараз його ніхто не зробить, бо знову ж таки карантин. От. Так що я си користаю запросом пана Любомира, мені тут дуже вдома, цікаво. От ми трошки дійсно обговорили наш кінечок по обіду. От, ну і може трохи будуть послаблювати карантин, то може буде їздити на роботу сюди до нас в офіс та й провадив певні такі репортажі коротенькі. От, оскільки стрімити наживо не так просто, бо треба щось вибрати на місцевість, от відтак, щоб багато часу йшло на переходи і час того стріму був такий продуктивніший, то ми так собі думаємо робити такі якби фото або відеозвіти. От, побувавши на місцевості, а потім показувати вам, шановні наші друзі, от, і трохи додавати коментарів. От, попробуємо. Без Бог, може, то буде цікаво не тільки нам, бо такий мандрівок, що ми робили в малому колективі чи індивідуально, нас і багато. Але з тим ми ще хотіли поділити ширшим загалом. І я вам сказав, що є багато місцин, куди таку звиклу екскурсію провадити, ну, не надто зручно, бо бувають важкодоступні місцевості, то бувають, наприклад, що автобусом годі заїхати, або зовсім велике число охочих, які мають туди можливості дістатися. От, тобто на тому сильно не заробиш, такому, як ми звикли, бо цілий автобус привезли, людей, та якась копійка, та й людям цікаво, не всюди всі добереш. О. Том, але ми маємо багато таких потрібних куточків, де ми десь собі якось проникали. От і то такі місцини мало знані, от десь в лісах, десь по скалах, по пещерах, в заповідних зонах, дещо національних парків я робив, користуючись своїм службовим становищем, я там був на роботі просто, а так не вільно ходити. От, але багато з тим, то я би хотів з вами поділити. Якщо буде вам інтересно, то попробую таке зробити. О, що ви кажете? Ну, ви можете в коментарях написати, які би теми вас цікавили, щоб ми могли висвітлити їх, власне, в такому форматі, в якому я вже зробив дві передачі в вигляді слайд-шоу, де ми показуємо фотографію і розповідаємо про ті події, ті речі, які ми хочемо розповідати, і показуємо їх одночасно. От, можливо, щось би вас цікавило таке особливе, то будемо вдячні, якщо ви надішлете свої побажання. Також цікавою річчю є те, що дуже часто туристи в поїздках щось фільмують, щось знімають, якісь відео. От, ну, фотографії ми маємо і так достатньо, але відео, воно є завжди унікальне, воно є завжди цікаве в кожному своєму окремому випадку. Якщо б ви поділилися цими своїми зйомками, які ми могли би з вашого дозволу в майбутньому використати для наших віртуальних екскурсій, оскільки ми не знаємо, як довго буде тривати цей карантин. Ну, всі чекають, що це ось там за пару тижнів закінчиться. Ну, але оптимісти кажуть, поінформовані оптимісти кажуть, що це так не швидко і не буде. Тому ми не знаємо конкретно, коли ми зможемо з вами наживо поїхати, зібрати вас, як завжди, на вокзалі, посадити в автобус 50 людей і поїхати на Закарпаття, наше улюблене, на наші термальні басейни, на дегустацію вина до Гергея Параски чи до Ірини Ноть, чи до інших наших дегустаторів. Ми не знаємо, коли ми засядемо за стіл з нашими гостинними друзями-мадярами, чи в Фалві, в Варі, чи в Бене, чи в інших селах. Тому отакі ваші відеорепортажі, які ви зробили в попередніх наших мандрівках, вони будуть нам доволі цікаві. Ну, звичайно, що
ми будемо продовжувати робити ці наші віртуальні екскурсії в тому порядку, в якому ми собі запланували, але якщо у вас буде щось особливе, якесь бажання, то напишіть про це, і ми його врахуємо і поставимо ці ваші побажання десь в першу чергу. Львові зараз гарно, гарна весна. Сьогодні трошки погода стала мокрішою, але і земля і так хоче води, то може то й добре, що дощ пішов. На вулицях у Львові пустинно. І, звичайно, ходити по вулицях ми нікому не рекомендуємо, тому що це було б порушення карантинного режиму. Мусимо набратися терпіння, мусимо набратися також і відповідальності громадянської, щоб виконувати все те, що від нас вимагають. Дай Бог, що ця невідома обстановка, яка нас всіх вивела з колії, вона швидше і закінчиться. Ну, що би ще можна було цікавого вам повідомити? Те, що, очевидно, не буде, напевне, забороною робити якісь індивідуальні мандрівки. От, якщо у вас є свій транспорт, садите свою сім'ю в машину, і ви мандруєте. Вас, напевне, не зупинять на якихось там блокпостах при переїзді з області в область. Так що можна було б собі зробити якісь різноманітне те вимушене безділля. Також, будучи вдома, ви маєте можливість багато чого доброго зробити. Не тільки прибрати квартири, але і зайнятися вивченням іноземних мов. Можливо, поправити чи підняти трошки рівень знання своєї англійської, чи польської, чи може щось інше осилити. Ну, особисто я планував ще зробити кілька віртуальних екскурсій по Словаччині, оскільки ми вже там були кілька разів, і вже зазняти відповідний матеріал. Просто треба час, щоб це все покласти його, як кажуть, на ноти. І відправити вам, але поки що у нас на більш такому порядку першому це будуть екскурсії по Львову. Ми продовжимо їх ближчими днями, слідкуйте за нашими ефірами. Ну, ми не бачимо, чи є якісь запитання до нас. Чи в нас є якісь запитання, поки що я їх не бачу. Ну, якщо вони будуть. А возліво пише. Якщо вони будуть такі запитання, то ми, звичайно, постараємося дати відповідь вам на них. Ось, ну, а ще, можливо, кілька слів для прощання з аудиторією, скаже нам Микола. Ну, прошу, Микола. Ну, то, що там прощати, то я би, знаєте, хотів запропонувати таку, ну, гру, не гру, а як то можна казати, от тепер в Кащі ходить по Тобачні, там роблять різні соцопитування. А ми хочемо зробити таке опитування, яке би дуже всі пригодило в нашій скромній роботі. Тому що ми вже знаєте свого часу з ініціативи Ігора Гублюта вийшли такі міні-путівнички по Бойківщині, по Оцульщині, тепер ми зараз робимо про Лепів'я. Але завжди виникає питання намалювати на мапі межі от тої території. Ну, зрозуміло, що нема такого кордону, що тут. Я тут же Поділля, але є різні автори, різні дослідження, і кожен стоїть по-своєму, маючи на то певні свої аргументи. А ми би ще хотіли спробувати, користуючись таким, що зараз можна питати багатьох людей, пишіть до нас на
От дуже просто. Наприклад, я є родом, наприклад, з Бережан, і ми себе вважаємо окуляни. Чи можете писати, мої батьки там, з, наприклад, з Кукольників, ми себе вважаємо окулянами. Або там моя родина є з, наприклад, з, нехай, з Козови, але ми вже всі вважаємо окулянами. От. І нам би було інтересно, як наш великий гурт, кожен десь звідкись каже, Великий Львів то є велике село, і кожен з нас десь має ще малобащину, чи більшість з нас. І от нам би було інтересно, як зараз люди себе почувають. Чи вони, може, взагалі не знають, що таке Вопілля? Ну, тому ми будемо звати галичанами, тому що Галич теж на Вопілля виходить. А ну, та Бог хто би хотів, то не конче то зараз. Може трошки розпитайте, може батьків, якщо живі здорові, теж запитайте, як себе люди вважали. Галичанами, русинами, волинянами, подолянами. От інтересно, то така буде ніби маленька розвідка етнографічна. Ну, може, вона не буде не та відповідь на всі питання, але думаю, буде всім інтересно, як люди себе бачать, бо ми всі українці, але кожен є українець по-своєму. Бо ми з паном Любомиром то поляни, хоча я такий трохи міжний, а пан Любомир на 100%. Ось то нам теж інтересно, десь починає наше Вопілля, от іде воно вже переходить наші сусідські краї. Отаке. Так що, друзі, ми готуємо багато. Готуємо, десь Бог, карантин монету буде і невідомим поставити. Ось на цілий день. Ой, в нас є такі маленькі, типу Куйпарківська лікарня, теж на дня. От і багато таких куточків в околицях Львова. Ну, поки не почне ходити транспорт. От то думаємо, такі маленькі закапелки Львова, куди можна буде зібрати навіть без автобуса, головний європейський вододіл, як він йде через Львів. Думаю, то екскурсія може навіть не на один день. От реально пройтися головним європейським вододілом у Львові. Хто для сраду? Ну, я знаю, може, пару людей з географічного факультету. От. І Микола. У Львові, я думаю, що люди з географічного факультету звернуться до Миколи, щоб він провів для них екскурсію головним європейським будинком. Наші такі робили. І то наші такі там з робічного робили, то є дуже захоплююче, дуже інтересно. Ну, вони робили то більше, бо на природі, десь там на Ростовичі, десь там ближче до Давидова. От, а от як той вододіл переходить нашими вуличками, то такий сумний квест. От колись, як я був студентом, то я так поділився з вами, любив, що робити. Вертатися додому щоразу різними дорогами, різними вулицями. От так, щоб намацати, нащупати, де той вододук. Тобто дуже багато можна цікавого собі продукту для розваги, навіть не залучаються великі ресурси, як то автобус, чи десь далеко їхати. Можна я відносно вододілу додам те, що тут неподалік від того місця, де я живу, можна той вододіл дійсно намацати руками. Як? Взяти з собою пляшку води і вилити на трамвайну колію і подивитися, в яку сторону вона тече. Докладно вам кажу, там зараз ремонтують вулицю Шевченка в районі Янівського цвинтаря і повороту на Ленадівки, то там вже її зняли, але навпроти вулиці Ярошенка біля 29 училища, хто знає, а там якраз проходить головний європейський вододіл, і я іноді виходжу туди в дощ і дивлюся, куди вода тече. І можу головний європейський вододіл по канавці трамвайної колії визначити буквально 2 сантиметри. Тут ми дивимося ваші запитання. Є стрічка запитань. Хто нас що записує? От Віра Коковська запитує, чи є можливість скласти маршрут до каньйонів, повз які ми проїжджали Мандичу, Красноїльськ на Маланку. То Микола скаже, чи ми маємо ті можливості там щось такого побачити, чи туди варто їхати, і чи є там можливість заїхати.
Ну, як ви помітили, пані Віра і всі наші друзі, що там, ну, якби розповзли, би там не заїхали точно. От, тобто Каспарівці, Заліщики, от, Подільська, Тернопіль, це Західне Поділлі, то там якраз дуже маленькі каньйони. В нас є такі плани, правда, якраз там той спалахнув цей був вірус, якраз той місцевостях. Ми будемо ще сподівалися, що він там скорше почався, то скорше і скінчить. От, але там треба їхати в літі, от, в літі, бо там в зимі трохи прихопить мороз, то вже що, там не з'їдеш. От. Але є в нас такі плани. Я думаю, що цілком реально, там є дуже багато природних пам'яток. У мене є мрія хоча б півдня або ліпший день присвятити Каспарівцям. Там, де Серед впадає до Дністра. Там дуже мальовниче водосховище, там скали, там є ландшафтний заказник, висене таке місто, в тому 200-метровому каньйоні тісному, дуже мальовниче вложене. Там раз вийдеш наверх, якщо спустиш долину, то і вже цілий день мене. Так що стримуємо нашого керівника, десь Бог мене скаже, щоб ми там поїхали. Так. Так, ну я тут наступні читаю запитання. Ірина Степаненко пише, чи пан Микола міг би провести такі екскурсії, як проводив я. Ну, ми щось разом з Миколою підготували. Я думаю, що я відповів за нас двох. Ну, напевне, вдвох ми це б робили. От, ми б порадилися. Ну, тобто треба вийти на об'єкт, пофотографувати його і ще щось витягнути з інтернету. Із фотографії доброї якості. Я думаю, ми порадимося і ще щось вам підготуємо. Ну, знову ж, Віра Коковська пише, що ви так світите двоє, що з вас апостолів можна малювати. Ви що маєте на увазі? Світяться наші лисини? Світяться. Знаєте, те, що звається високе чоло. Мене одного разу фотографували, і так хлопець, пане Любомир, ну вибачте, я дуже прошу, ну у вас так лисина світиться, я кажу, а добре світиться? Та добре світиться. А що ти перепрошуєш, якби погано світилося? Ну тобі перепрошую. Або навіть якщо і погано світиться, що ти маєш перепрошувати? Не твоя вина. От. Але відносно апостолів. Знаєте, був цікавий випадок в січні 14-го року. Грудень 13-го року. Ми якраз йдемо по Інститутській вгору, піднімаємося по Інститутській, якраз з Майдану йдемо. Ні, ми ходили з вами, знаєте де? Ми ходилися дивити на Антимайдан. А, ми йшли тоді до Антимайдану, але ми ще до нього не дійшли. Але ми йдемо, і на зустріч вийшов якийсь старий, що, ну так, старший від нас. Так. Дуже старший. І нас так зупиняє, і ви монахи? Я кажу, ні, він спитав, ви монахи? Я кажу, ні, ми не монахи. А хто ви такі? Кажу, ми професори Львівського університету. Скільки вам американці платять за те, що ви здесь стоїте? Нічого не платимо, не платять. Ми купили квитки на поїзд за свої кошти. Не можуть цього, щоб ви здесь стояли, і ніхто за це не платив. Ну, уявіть собі, що так воно і є. Ну, але вірте, не вірте, це ваші справи. Ну, і він, очевидно, це був якийсь старий КГБіст, і він каже, я вам обіцяю, що нас чекає тут найближчі тижні, а може місяці, сирійський варіант. От, ну, щось він таке знав. Він ще навіть додав, і то з такими люваннями це додав, якось так, наскільки я так себе запам'ятав, він каже, це все понятно, розплатите тільки, що винення. Так, ну я так зрозумів, що людина зовсім інших устремлень поглядів, але очевидно він переживав. Так. Ну, але це була така дуже характерна зустріч. Питав, чи ми священники? Та ні, він відпитав, чи ми монахи. Він монахи, він чітко і ясно запитав, чи ви монахи. От, ну, а
того ж дня ми поїхали десь туди на Жуков, бо хотіли до Львова добратися. Львова ми не добралися, бо вже пізно приїхали. Ось ми цілий день стояли на ногах, ні секунди не сіли, але Микола відмовлявся присісти в вагоні метро, бо там дівчата Кримикола, там дівчата їдуть десь з пар чи з побачення, чи якось там ввечері, ну може з кафе їдуть, вони там в кафе пили з хлопцями чи щось там інше, а ми, кажу, два дні не присіли, а ноги гудуть. Ні, дівчата мають сісти, бо в нас витончений інтелігент. Ну, правда, ми приїхали на кінцеву станцію, де мали відправлятися автобуси, це вже нікого не було. У нас не було іншого виходу, як зробити собі гарну інтелектуальну прогулянку по ньому Києву, через Володимирську гірку, через церкву Святого Андрія, туди ми вийшли, так. Спустилися на подолі, так, ми з подолу піднімли через Андріївський узвіз. А потім ми зайшли, ну треба десь було переночувати, і ми пішли в Жовтневий палац. Так? Там місця вже не було ніякого. А наверху чемно була перегороджена стрічкою найбільша зала, в якій був величезний рояль білий. І я став біля тієї стрічки і сказав, все одно... Все одно ми мусимо сюди зайти, тому що люди надходять і вже більше нема кому. Дійсно, стрічку зняли, тільки просили, щоб там акуратно. Я сказав, Микола, лягаємо під білий рояль, бо все інше тут будуть топтати. Уявіть собі, ми лягли під білий рояль, і я чекаю, хтось, рояль тріщить, хтось зверху вмощується на цей рояль. Це дорогі інструменти, я кажу, ей, ви там на роялі. Ми тут під роялем спеціально укладені для того, щоб той рояль пильнувати. Злізти з рояля, це дорогий інструмент. А, ну так, і отут ноги в шкарпетках скаються прямо мені під ніс. От, чоловік сходить звідти. Тільки ми засклепили очі, втомили безсонними ночами і днями. Не пройшло кілька хвилин, вже йде побудка, бо треба йти десь на якийсь пікет. Нас теж будять. А я з-під рояля кажу, вибачте, але я не можу. Я не можу йти, бо я охороняю тут станції. А це хто? Такий, я кажу, тут професор, кажу, є скарб нації, а я приставлений до його охорони. Оскільки професор втомлений, і я будити не можу його, тут покинути самого, тому, будь ласка, шуся тут разом з ним. А, ну, якщо професор, якщо скарб нації, тоді за. Ну, ми це згадуємо зараз з гумором, знаєте, часи були різні. Але цікава є річ. Ми сміялися іноді з деяких ляпсусів, рідників. А зараз я кажу, ви знаєте, я б ніколи не подумав, що я буду виконувати заповіді Ніколая Азарова. Пам'ятаєте, як він казав, досить скігліті, беріть в лопату і корміть свої сіні. Дивіть собі з задоволенням. Два тижні я копав лопатою город, садив там картопельку, ще інші ті речі, там щось робив. Ну, а зараз мені цікаво, воно зійшло, не зійшло. І хочеться вже поїхати подивитися. Так, ще нас там запитує, Ірина Назарець пише, що ми дуже чекаємо відновлення екскурсії з вами. Так, щире вітання з Полтави є, так. Хто в нас ще пише? Соломія Дукова, сім'я Василишин передає щире вітання. Чекаємо кінця карантину, щоб поїхати з вами. Зміг ваш тур. Так, сім'я Василишин, як ми за вами заскочились. Вас вітає сім'я Василишин. Наталія Скоро, Полтави. Чи можна онлайн екскурсії по Янівському цвинтарю? О, питання. Ну, я недавно ходив туди, що ж дивився, ну, в Янівському центрі є, що подивитися, між іншим, ми його залишаємо поза увагою, про Поличаківському центрі є багато інформації, є багато видавництва в Поличаківському некрополі, а по Янівському немає. Ну, треба постаратися,
трошки більше, бо треба самому добувати інформацію, але ідея цікава. Попробуємо, як там воно у нас вийде. Так, о, Мар'яна Пукас нам пише. Вітаннячка, пан Микола, розкажіть про свою зайнятість під час карантину. Чому присвячуєте час без туристів? Я без Миколи можу додати, Микола витягну. Знаєте, кілька разів ми вже домовлялися, що Микола приїде до мене, бо я кудись з Миколою поїду. Ну, Микола якраз хороша погода, а город. Знаєте, на Закарпатті запитують, чому не можна садити капусту на Різдво? Знаєте, яка відповідь? Відповідь така, що ні, не можна. Ну, по-перше, це робити. Ну, по-друге, зараз. Я сьогодні, коли ми домовилися про зустріч, що Микола, ви, певне, сьогодні на городі будете працювати. Ну, по-перше, свято, ну, а по-друге, падає дощ. Ну, то переїжджайте до мене. Ну, от так ми і з Миколою трошки поспілкувалися. Час провели плідно, справа путівника по Опіллі вже вийшла, напевно, на фінішну пряму. Ось, і може, що я ще пустив, може, я ще не все знаю, що Микола робить під час карантину. То, Микола, прошу добавити. Що робимо під час карантину? То його порушуємо, кажуть, що заборонено ходити в ліс, не розумію, чому в ліс не можеш ходити. От, правда, то трохи далеко, бо якщо немає свого авто або ровера, то півдня займає ліс зайти. От, ну, на жаль, в нас останній ліс виробили ще німці, а останні деревки то вже наші сучасно виробували, так що до лісу доводиться ходити пішки, там 5-7 днів. Але дуже інтересно, як той ліс пробуджує. От, зато маю теж таке хобі. Але знову ж таки скажу, що дуже є коли, бо тому що вертаємося до напівнатурального господарства. Ти казав, історія всі рухає по непоколу, а по спіралі. І ну, то вже навіть ми не такі ще старі були дякувати, але вже кілька разів переживали це, що був період, коли всі були дуже бідні. От, була чужа влада, і попри те, що десь помали корову, на шнурку пасли, не хоч щось мати, знаєте, жити. Потім стало ліпше, всі подалися в місто, всі стали дуже гонорові з тих, хто доїв корову, з того всі сміяли, а якщо не сміяли, то доїли, але їхали до Львова там їти, в магазин. Потім знову почали городи давати, все всі позакривали, всі підприємства, і всі бити з огородами, ні? Бо потім знову трохи ліпше стало, всі стали гонорові, почали городи продавати, застроювати, але тепер знову всі вернули, що треба, кажуть, від землі ніде не втічеш. От, ну, до землі треба привикати, треба в неї жити в добрі, в мирі. От, трошки їй давати, скільки ми, а решта Господь Бог поможе, та й ти щось посієш, ти щось пожнеш. Така справа. Знаєте, то не головне, що то можна, не можна купити, але просто я би, що треба шанувати нашу землю, як би не було, вона нас порятує в любій скрутній ситуації. От, який то Микола Ямович там, що на кінці кінця, так? Ну, щось такого. Ну, так. Беріть лопату і корміть свої сім'ї. Знаєте, я ще можу в розвиток цього, що в мене батько, на щастя, ще є, йому вже минуло 91-й рік, 92-й вже йде. Я йому кажу, слухай, я не хочу той город копати, то не потрібно, я собі на той мішок бульби зароблю іншим способом, а тут мені той город орати, садити, сапати, тати, копати і так далі, що має багато часу, але мені не вигідно. Я цього говорю, він каже, а якщо ми тут в селі не будемо садити, сапати і копати, то що ви там в місті будете купувати? Ну, це народна мудрість, звичайно.
Ось тут присутня на зв'язку є Гузак Наталія. Вона передає нам щирі вітання. Нагадаю вам, що Наталія проводить музей Романа Кумлика, вона його донька. Ось ми згадуємо Романа Кумлика з величезною вдячністю. Знаєте, я якось ще приїжджав, коли Роман Кумлик сам проводив ці екскурсії, я йому одного разу задав цікаве питання. Пане Романе, от поясніть мені, я от не знаю з Гуцулею, як що в яких випадках на увазі, як можна на Трембіті розповісти про любов? Що ви маєте на увазі? Гуцул Коксенін, я Трембіті, лише в одній цілім світі про любов. Так, дуже просто, каже, поїхала ваша жінка, її цілий день не буде. Ви берете трембіту і трембітаєте на ту гору, де живе Гуцул Коксенін. Вона почує вашу трембіту і прибіжить радісно до тої копиці сіна, де ви завжди зустрічаєтесь. Не прибіжить Гуцул Коксенін, то берете ту ще раз, трембітаєте на іншу гору, там живе Гуцулка Марічка, не прийде Марічка, є Анечка і так багато, і ваш день пропаде. О, кажу, цікаво. Якщо би жінка прийшла швидше, ні, ну всі зразу вони не прийдуть, тому що під різні копиці, кожна має копицю сіна, бо то ж небезпечно під одну всіх, а рано пізно що закінчиться погано. От, тому, а він каже, ну кажу, якщо прийде швидше і вас за одне місце візьме, і що вам буде тоді? Ну, а таке бути не може, вона що дурна? Вона поїхала на базар, вона на базар пішла на ці. Вона має повне алібі до ночі. Вона також трембіту послухає по дорозі. А кажу, як ви так живете? А що ви? Як так може бути? А, сім'я, дід, родина. О, сім'я – це свято. І хто сім'ї не покидає? Раз присягнув у церкві, то на все життя. Любиться, не любиться, а ні. Нікого не покидає. А хочеш любові, бери руки трембіту. Ось. Ну, це така, знаєте, життєва гуцульська мудрість. О, ще в нас є Ірина Жовківська. Пане Микола, дайте парак запам'ятати великий обсяг інформації. Ну, Микола, ну дайте всім пораду. Ну, мені теж таке не зайва така порада. Як ви стільки запам'ятовуєте багато і тримаєте це все в голові? Як там дається? Це ще якийсь особливий тренінг? Зараз я буду. Можна, як ти казав, спитати багатоміжку, як вона бігає. От. І багатоміжка довго думала і врешті перестала бігати, бо як то робити. От. Ну, затим переживайте, що вам є цікаво, то ви запам'ятаєте мимоволі. От, що взагалі кажуть люди, що під час лекції чи під час екскурсії людина, якщо запам'ятає 10%, то буде дуже добре. От, хтось нас появив. Хто карантин тримає. Ні, просто ми тримаємо теж. Скоріше, я не знаю, як то в когось виходить, хтось перечитує 10 раз, хтось 10 раз переслуховує. От, якщо тема для вас цікава, то воно само вам. Дивіться, як ви сієте зерно, наприклад, на полі на городі, і потім його загорнути, заскоротити, то ви ж його не видите, ні? Але ви та інформація, яку ви колись прочитали, почули і зналися, ви можете з неї забути, але в слушний момент вона десь сама виринає вам з пам'яті. Я дуже радий видіти пана Ігора. Наразили китайці техніки? Так, колись було інакше, то, по-моєму, вас і Хомик написав. Я не знаю, чи це ще згадаю. Чи ви пізнаєте того пана? Він замаскувався.
не розмаскуєтеся? Скажіть людям пару файних слів. Ти от тепер почув такий анекдот. Значить, пішов чоловік. Ну, до міста пішов, та й забудьте, що я сиджу на екрані. Значить, пішов до міста, та й забув, що треба купити. Дзвонить, каже, додому дзвонить, каже, я зараз в магазині, що брати? Ну, ти власне, власне, добре касу. Касу. Тобто, хтось придумав. У нас такі гарні питання є. О, так. Хто там ще? А, Єлена сказала, я ось цей танк. Я ось. Так. О, дивіться, скільки я багато. Ось так, Петро Гусар нам пише. Вітаю, панове. Не дочекаюсь, коли вже з вами все в мандре. Дякую за змісто. Вітання, Петре. Петре, дякуємо дуже. Дякуємо за ті фотографії, які ви надали з Словаччини. Пригодилися і будемо їх чомусь використовувати. Так, ще в нас Ольга Хоменко каже, що відвідала музей Комлика. Цікавий музей. Шана продовжує справу батька. Так, цінний, повністю підтримаємо. Наш Федник, щось. Дякую, то і правда мені пощастило пару кроків. Відновлюємо контакт з продаю зелень. Ну та звичайно, то Олехів, Бубнища, рай на землі. Томлянка дуже радий. Ось ми сподіваємося, що ми без країни навідаємо. Так, ну, то крокети того. Вітання всім, хто нас слухає. Я думаю, що ви, напевно, ми не очікували, що пан Микола буде сьогодні в ефірі, чесне слово. Ми його за півтора пробували злапати, він десь по городах був, десь по лісах ходив, сільським господарством займався. І сьогодні я коли дізнався, що він з паном Любомиром працює над клубом по опілля, то вирішив не за цей момент. І бо багато хто з вас питався, хотіли побачити пана Миколу, що грає, послухати його мудрі думки. Ось, ну і пан Микола, і ми з паном Любомиром організували ту трансляцію, але ви не повірите, він освоює коментарі, він звикає до відео, до прямого ефіру, так що я особисто, думаю, погодця, маємо до пана побажання велике, щоб нам трошки щось розказав. Особливо дуже цінними є його інформація про природи, про пам'ятки, про охорону і так далі. Коли настає такий момент, то ці слова, які розказують люди, пан Микола, стають надзвичайно цінними, і ти вже їх слухаєш не так, що треба, а так, що потребуєш дуже сильно. Так що, пане Микола, ми всі вас просимо частіше виходити в ефір. Дякую. Ти казав, як в анекдоті, от то інтернету не треба було, бо роботи наша мати, не бачив стріляти. От, а тепер дається, що треба. А зараз не можна в карантині, коли прийде до хати проводити. Так що це. Так що помаленьку. От, ага, бачу, є Олена Дурченко, привісні правди раді. От, стільки знайомився і зразу. Так. От. Так. Ну, а що ж, друзі, ми вже з вами 4 хвилини. Можливо, ви вже втомилися від нас. З них півгодини не влаштовували. Так, ні. Ви знаєте, там не рахується, ми трошки, знаєте, не... Пішли, де вони попасти. Ми з технікою трохи не справляємо.
А навчимося там якось, ну, не було там потреби, зараз виникло. Все буде добре. Ну що ж. Апостолів. Ми дякуємо всім, хто так, хто там, хто до нас ще приєдналися, Олеся Затхей, пане Миколо, чекаємо вашої лекції по курсу Гуцульщини. Ну це гарно. От, ну, зберемося якось, дай Бог, дай Бог. Ми не знаємо, що там, як надовго це все буде, втомлені цим всім. Ми бажаємо вам доброго здоров'я, бажаємо дотримуватися тих припадів, яких нас вимагає влада. І це допоможе нам, щоб ця комфортна закінчилася. Доброго вам всім здоров'я. Христос воскрес. І воістину воскрес. Микола? Так, ну то ви розказали. Так що, друзі, зараз не кончу бути так близько фізично, бути близько духовно. Ось, і ще раз хочу вас з цими святами. Пасха, Великдень, не один день і не три дні. От, це відкриті двері до раю, відкриті царські ворота у лбах. Ми не можемо, чи не сміємо зараз йти до церкви, от, але над нами, яке для нас завжди є відкрите, ось обіймав, має нас, так що завжди надію на небеса, на нашого Господа, і він завжди виручав з найважчі, от, і сказати, що ну, наше життя так, ну, так все стало, десь там ми щось порушили, і ну, ми за то трошки караємося, і ми теж не зовні. Але, друзі, доброго є більше. В будь-якій ситуації сподіваємося на ліпше. От, з вірою, ну, є така приказка, приказав мудрий вчит, все так не буде. От, так що... Але він додавав, буде ліпше або буде гірше. Але якщо є зле... Але ми завжди надіємося на ліпше. Так що, друзі, думаю, що ми ще з вами побачимо. Я бажаю вам здоров'я, миру, торю, все решту, в тому числі, чи мадрюки, то буде... От, маємо Бога надії, Христос воскрес. Ну і на завершення ми завжди даємо слово нашому Фемнику, бо він є останнє слово за ним. А тут я бачу, що зараз є Андрій Осика, Діана Козелкова, привітання Діані, Хоменко, Єлена Дубченко. От, дякую, що ви нам слово Ігорю. На завершення. Знаєте, я так якби серед апостолів побував, кіпдаті, якби надихнувся. Дуже вам дякуємо. Якщо вас певні зустрічі, певні онлайн-ефіри, просимо задавати питання. Ми зі своєї сторони будемо робити, що в наших силах, щоб бути з вами частіше і щоб ви отримували ту інформацію, яка вас цікавить. Так що до зустрічі. Слава Україні! Okay.